На сьогоднішній день школи і садочки міста Одеси працюють очно. На дистанційному навчанні в нас 30 класів, з них через ковід 18 класів, 12 за заявами батьків. У закладах дошкільної освіти зменшується кількість закритих через ковід груп. На сьогодні це 9 груп в садочках, було минулого тижня 19, позаминулого 25. Хворіє на сьогоднішній день 71 співробітник галузі освіти. Було минулого тижня 89 і продовжують люди проводити щеплення. На сьогоднішній день в нашій галузі щеплено 97,3% наших працівників. Всі заклади загальної середньої освіти та дошкільної освіти сьогодні опалюються, тому ми працюємо в штатному режимі.